Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Пережила блокаду, окупацію, освоїла нову професію і тепер створює зефірні шедеври у Дніпрі. Тож історію українки з Донецька ми зараз почуємо. В наших гостях майстриня з виготовлення зефірних букетів та солодких подарунків Новікова Світлана. Вітаю вас. Вітаю. Раді бачити в студії. Тож, давайте, мабуть, почнемо з такого яскравого букету, який сьогодні ви б нам принесли. Розкажіть, що це? Покажіть. Ну, це такі маленькі солодкі подарунки зефірні. Це такі квіти із зефіру. Вони мають бути, ну, можуть бути дуже різні, і рози, і тюльпани, троянди. Може бути і риси, і нарциси. Тобто, ну, такі дуже великі. Дуже це цікаво і гарно, справді. Цікаво, так. Да, цвітова гама, тобто на вкуси можуть бути різні. От. Тому що тут основа йде пюре, а вже додатки можуть бути ягоди. От. Тобто різні. Можуть присмаки дуже додавати на смак, якому як подобається. Ви їх створюєте своїми руками? Так, так. Беремо, варимо зефір, готовимо пюре, сироп і тоді творимо руками. Розкажіть, будь ласка, ви сама працюєте майстриня або ж у вас є команда, цех? Ні, поки ще я одна. Я одна, ну, допомагають діти. От, ну, такі більш технічні питання, от, а так я одна. От. Ну, в зв'язку з тим, що ми ще переїхали, тому що тут немножко трошки складно все налагодити поки що, ну, ми в процесі. От. В майбутньому це дуже такі у нас великі плани, от. Ну, а спочатку починаємо ось таких маленьких витворів, от, зефірних букетів. Давайте все ж тепер повернемося в ваше минуле, в 2014 рік. Розкажіть, а ви з Донецька, звідки саме? Ну, ми з самого з Донецька, в 14-му, да, з самого міста Донецька. Ну, там роби, працювали, жили, то сім'я, будинок, ну, як у всіх містах. У 14-му році, коли це трапилося, то у нас такий постав вибір, чи переїжджати. От. Ну, я як, мабуть, мама вирішила, що треба їхати, бо дітям майбутнє, вчитися потрібно було. От. І ми переїжджали. От. Переїжджали до міста Маріуполь, тому що, ну, це, мабуть, таке найближче місто до Донецька. Ну, і всяк, ми ж залишали там будинок. От. Якось планувалося, що ми туди їздити будемо, наглядати будемо. Ну, так трапилось, що залишилось там все. От. Ну, з часом вже ми розпочинали нове життя в місті Маріуполь. От, ставили, так сказати, от, таке своє майбутнє, вже і роботу, і життя до цього міста. От, тобто вже такі плани були, що тут ми остаємося на постійне місце життя, що вже повертатись нам нікуди. Так ми опинилися в місті Маріуполь. Скажіть, а приїхали у 14-му році з Донецька через політичні свої погляди? Чи не було якоїсь надії, що все буде добре в місті, власне, яка окупована? Ну, мабуть, тоді в той час такі умови ставилися, що якщо ти, ну, політичний, мабуть, тому що погляди ж у нас були інші. Тобто, якщо ми вирішили виїжджати, то ми зрозуміли тоді, що, ну, не те ми бачимо в місті Донецьку, або ми відчуваємо те, що потрібно нам тут. Тоді ми і поїхали. Розкажіть, будь ласка, про те, як облаштувалися в Маріуполі. Там почали все з нуля? З нуля. Ну, тяжко було. Це ж такий рік, як ти виїжджаєш з двома дорослими. Ну, ще не такими дорослими, ну вже. Скільки тоді було вашим дітям? Дітям тоді було
18 і 21 рік. Тобто у мене вже один закінчував вчитися, а молодший ще вчився. Ну, тяжко було. Ми приїхали, місто нове, чуже. Ну, навіть якщо там були якісь знайомі, друзі були, то ну, підказували, допомагали. Але щоб от так, от, щоб ми приїхали, нас хтось чекав, там якась родина чи родичі, у нас такого не було. Тобто ми починали все спочатку, орендоване життя, житло, от, і у нас у молодшого сина дуже тяжка операція на серці була, нам допомагали, місцеві жителі нам допомагали, зробили збори, нам дуже фонд Маріуполя допоміг, тобто друзі вже такі на місці, от, і в інституті нам... Інститут серця в Києві, там допомогли зробити операцію. Тобто такий, ну, тяжкий був період дуже. Спочатку, як ми починали це все в Маріуполі. Ну, потроху-потроху на роботу всі вийшли, то всі вже так більш-менше устаткувалися з працею. І старший вже пішов роботи, я на постійне місце вийшла, так, тому по проєктам я все робила. Ну, а тоді, як вже ми, знаєте, більш-менш так устаткувалося все, таке життя налагодилось, такі вже, ну, як би, як дома, от такі, знаєте. Ну, друзі з'явилися. Так, да, друзі вже, колеги такі, от, вже така впевненість в завтрашньому дні вже появилася. Тоді вже ми стали думати, ну, це все добре, треба ж якось щось творити, бо нам і житло потрібно, необхідно придбати. Ну, шукали якісь, ну, мабуть, я шукала якісь такі ще щось, чим можна займатися, щоб якийсь був додатковий дохід, тому що, ну, робота, праця – це добре, але нам не вистачало, щоб, ну, як би, навіть таке впевненість була. Тобто у вас була інша професія, так? Та в мене вона і є. Я працюю в іншій сфері. Ага. Це у мене такий додатковий бізнес. Ну, ми довго йшли до Зефіру, воно ж так не одразу. От. Ми там шукали, там, ну, в общем. Зефір, ну, дуже раптово так, в моїй житті попався, так скажемо. Це було таке онлайн-передача, що можна творити зефірні букети, отакі зефірні витвори. От. Ну, і це рішили. Побачили, зрозуміла, що треба попробувати. Тому що, ну, це таке от незвичне для нас. Ну, зефір, як би, всі роблять, да? От дуже багато майстринь, які виготовлюють зефір, кругляші, вони от зі смаками. Тобто там можна гратися вдоволь, скільки тобі захочеться. Тобто ти масу готовиш, а вже тоді йде на, тобто, такими яркість додаєш вкусами. А от квітів такої зефірної флористики у нас дуже мало. Мало майстринь, мало хто вміє. І це, ну, такі нелегкі, то техніку потрібно знати. Ну і я стала шукати, де можна подивитися, навчитися більш так, щоб більш ну, технічно навчили мене, так скажемо. Ну, знайшла майстринь, от, подивилася, ну і стала пробувати, як це воно мене буде виходити. От. Ну, я займаюся зефіром з прошлого року, з вересня місяця. Я вперше раз... В Маріуполі ви почали? Так, да, почала. Вчити. Тобто я вперше раз взяла в руки і кондитерський мішок, так скажемо, і взагалі всі приладі, обладнання, які потрібні для цього. Ну, не все зразу вийшло. Ну, потрошку-потрошку, коли я вже навчилася, отак уже досконало, що в мене виходить техніка відсаджування цих квітів, от, то тоді вже стала
більше про себе розказувати в соціальних мережах, більш оповіщала про себе. Ну, а перші мої такі всі плюси і мінуси, добре і погано, як там получалося, їли всі зефірки колеги. То вони зранку, навіть якщо прийдеш на роботу, вони кажуть, що зефіру нема. От, то таке було. Ну, а так вже на даний час, то вже я з такою впевненістю це все роблю. Давайте тепер перейдемо до не такого зефірного життя, а про саме, коли почалася в Україні повномасштабна війна, хоча, мені здається, для вас вона почалася в 14-му, бо ви вимушені були лишити рідне місто. Розкажіть, будь ласка, про 24 лютого і про те, як потім була блокада, як була окупація, як виїжджали. Ну, 24 лютого я повинна була вийти на роботу. Зранку мені прийшла смс-повідомлення від керівництва, що на роботу ми не виходимо. Це що таке було от зранку 24-го. Ну, були плани, було життя. Але трошки все трапилося, і ми не дуже зрозуміли 24-го зранку, що воно відбувається. Да, вибухи ми тоді вже чули, але це ж так воно було ще далековато. Ну, дня три ми з колегами все там переписувалися. Керівництво нам писало, виходимо на роботу чи не виходимо. Ну, коли вже стала пропадати зв'язок, тоді ми вже розуміли, що трошки щось таке серйозніше трапилося. От, більше інформації пішло, що там де хто, які війська стоять от, біля Маріуполя. Ну, коли вже 2 марта, березня, зовсім все пропало, і світло, і зв'язок. Ну, тоді ми вже поняли, що тут щось не те взагалі. От. Ну, я в місті Маріуполі, ми жили з сином молодшим, от, старший у нас жив вже на той час в Дніпрі. З молодшим сином ми домовилися, що якщо щось трапиться, от, то він буде вдома, а я до них приходжу. Тоді, щоб ну, вже ж транспорт не передвигався по місту, а жили ми так далеченько друг від друга. Ну і я вже тоді 3 березня він до мене заїхав, там товариш його підвіз і хотів мене забрати до себе. Тому що у них ще в оселі газ був, а в мене домівка без газу, тобто електричне постачання. От. І так як він живе з дівчиною, живе з дівчиною, то я відмовилась, тому що ну, домівка маленька. Я говорю, хай типу, в тебе дуже холодно. Ну, вже ж не було опалення, тепла, квартира холодна. Він каже, що у нас є газ, ми ще якось можемо зігрітися. От. Я кажу, поки ні, поки я от терплю, ну, поки можу, тоді вже, якщо буде дуже погано, прийду. Ну і 5 березня вже я з вікна кухні побачила, як летять ракети і в їхню сторону. Ну, то, мабуть, наші відстрілювали так, тоді ще по позиціям, я розумію. А стріляли якраз в ту сторону, де живе мій син. Ну, і я 6 зранку, тому що комендантська година була вже, я не співала 5-го, а 6 зранку я до них побігла. Прийшла до них на квартал, а там у них вже дуже домівки пообстріляні, і вікна, і балкони, і криші. От, і ми 6-го стали збиратися, тобто я за ними, і ми зібралися. От. Ну, треба було якісь речі перенести. От. Все в це вручну зібрали саме необхідне. Тоді вже була блокада. Блокада вже, так. Да. Вона вже була блокада, вже все. Передвігатися, виїжджати з міста, ні, вже такі обстріли дуже сильні йшли. От. Ну, це ми 6-го, ми в перший раз зранку його забрали
з речами до мене перенесли, добре все було. Ну, ми тільки бачили, що обстріляна. А як коли прийшли в цей же день після обіду, то снаряд попав в їхній дім, в їхній під'їзд, тільки вони на третьому, а снаряд залетів в 8-й етаж. То ми тут дуже злякалися, тому що, ну, страшне тут. Маєте такі почуття, що ти не розумієш, що відбувається. Тобто біжать кудись вже пізно. От. І то ми тоді, це ми другий раз вийшли і більш туди не ходили. Трохи ми пересиділи вдома, ну а там же, до речі, щось заставалося, які, ну, хотілося би забрати. І ми 10 марта пішли, а зібралися вже, не знаю, чи другий, чи третій раз ми вже пішли, і зранку ми, у нас такий через річку міст перейти треба. І ми на цьому місті ще зустрілися з колегою. Ми тут ще з нею стали розмовляти, вони з того району йшли, де обстріли були дуже великі. І ми в неї спитали, як там, що. Ну, тобто, така хвилинка, яку ми зупинилися і попали під мінометний обстріл. Тобто, тут ми настільки злякалися, що ми тут упали на землю, бо через міст перелетіла ця міна і взірвалася. Тобто ми в цей день вже нікуди не пішли, ми вернулися додому і все. От, більше ми нікуди, от, жили ми, тобто домівка, далі під'їзду ми нікуди не ходили. Ну, ходили ми, звісно, потрібно було забезпечити себе водою, паливом, так сказати, бо їжу ми готували на мангалі, от, створювали ці пічки, гуртувалися з сусідами, от, бо потрібно було... Було фактично виживання. Виживання, бо ми ще не місцеві, ми не знаємо, де ту воду набрати. Ну, рубати дерева, так воно ж не горить. От, треба було створювати такі, знаєте, умови, достати, добити це все. От. Ну, сусіди допомагали в оці місті під'їзду, ми гуртувалися, тому що я як жінка, ну, син в мене допомагав, тобто людям, які місцеві, вони знали. От. Ну, так от ми практично жили до кінця марта. А у сусідки, в пенсіонерка, у мене така сусідка, от, ми знайшли радіо, такий от, радіоприймач. От. І нам вдавалося знайти ту хвилю українську, де можна було послухати, що взагалі робиться в Україні, що з нами, які там якісь, ну, це, знаєте, як ти ходиш по квартирі з цим радіо і дивишся, і шукаєш ту хвилю, щоб піймати і почути, що взагалі відбувається. От. І ось по цій хвилі, по тому якісь радіо, ми почули, що є. Вивозять волонтери, не волонтери, але є якийсь автобус, який вивозить людей з міста Маріуполь. Так як у нас не було транспорту свого, то нам потрібно було ж якийсь автобус, щоб хтось у нас вивіз. Ну, тому що пішки, ти не підеш пішки. Ну, звісно. І ви прийняли рішення. Да, і ми оце пішли. Ми перший раз... Взагалі зі свого району, десь в кінці марта, березня ми вийшли в центр міста, ну не в центр, а тось уже, от, ну, воно ж зв'язку немає, і всі, хто пішком, хто на транспорті, хтось передвигався, то це сарафанне радіо, ми вже нам якби розповіли, що у нас на метро такі гуртуються, там є інформація, що можна отримати, можна сформувати і поїхати, виїхати з міста. От. І ми оце пішки туди пішли рознавати, що, де і як. Таким чином ми узнали, як можна виїхати. Наш ефірний час, на жаль, закінчився, але давайте все ж закінчимо. А як вибралися з Маріуполя? І як наразі тут почуваєтеся? Угу. Ну, таким чином, от ми записались на цей автобус. От. Ну, ми не записалися зразу, ми узнали. Тобто там черга дуже, там потрібно було спати ночі, щоб записатися, от ці переклички. От.
Ну і зібратися в дорогу, ми ж розуміли, що це не зразу ти вийшов і приїхав, і що це. Ну і стали такі думки, як це зібратися, от, стали слідкувати за цією чергою, щоб вона трошки зменшувалася, тобто люди виїжджали. От, і ми тоді зі знайомими зустрітили знайомих і домовилися, що вони нас запишуть. Тобто вони вже були записані на рейс виїжджати. А ми до них запросилися, щоб вони нас переписали з ними в місті на завтра виїхати. От. Ну, так ми зробили. Вони пішли, нас саме перезаписалися і нас записали на 6 квітня, от, на 7 чи 6, я вже не пам'ятаю. 6-7 квітня да, ви виїхали? Виїжджали, да, то так, тобто, вийшли виїхати? Виїхали. От. Ну, це були автобуси прямі до Дніпра? Ні. До... Це ми виїжджали до... Ой, забули, як називається, до сусіднє село. От. А, тобто це вже, такі... українське село, ні, яке не було? Ні, це не українське. Це були такі автобус, це не, не Україна. Тобто цей автобус вивозив нас, ну забули, як село називається. То сусід, це територія ДНР, ну, захвачена територія була на той час. Тобто, фактично, в той бік окупації? Не, ну, це не в сторону Донецька, а в сторону, типу, Мангуша, туди, забули, як село називається. Ага. Нас туди привезли, от, і вже від тіля можна було виїжджати, то ілі на територію України, ілі на територію Росії. Ага, тобто, як, куди ти сплануєш? Ну, на територію Росії це було проще виїхати, там, ну, там проходили цю фільтрацію. От, я сину сказала, що нам таке проходити неможливо, тому що ми як такі банківські сотрудники, нам не рекомендувалось би таке робити. Ну і наші плани ж були виїхати на Україну, а в сторону Бердянська дуже складно було виїжджати. От, і проходити оці списки нам теж не хотілося. От, тому ми, коли виїхали, там потрібно було записуватись чомусь. Ну, не знаю, ми в одну чергу записалися, що ми виїхали, а в чергу на фільтрацію ми не стали, бо ми боялися, що це ми як банківські сотрудники, ну, для нас це буде недобре. І з того пункту вже був прямий допуск. І ми вже тоді поїхали, стали шукати, як нам виїхати без цієї фільтрації до Бердянська. Ну, така послуга, як таксисти, це дуже добра послуга на той час нам. От. Ми побігли до автовокзалу, знайшли таких людей, тільки з умовою, що у нас немає цієї довідки з фільтрацією. Вони сказали, що окей, ми вас вивеземо. Ну і вони нас повезли до Бердянська. Дуже вдячні цим хлопцям. У нас було дві машини, тобто у нас було дві сім'ї. Просто місцеві, які тоді працювали? Це такі місцеві, не знаю, наскільки вони місцеві, тому вони маріупольчані, такі ж, як і ми, виїхали. Вони ось остановили, там в такий для себе путь знайшли, так скажемо, і допомагали. З Бердянська як вибралися? З Бердянська ми, хотіли також, що ми швидко виїдемо, але так не трапилося. Там потрібно було записуватись, шукати. Опять же, знову ж ми шукали, хто нас, тому що оця черга виїжджати, людей дуже багато. От, колона не заходила, тобто місце ж Бердянськ окуповане, тобто вона доходила до такого міста, а туди ще потрібно доїхати. А прийде колона чи не прийде, ми не знаємо. От, якщо є інформація, що вона доїхала, то на її там немає. Тобто інформації такої не було правдивою. От. І тому ми на цю колону не дуже розчитували. І ми шукали знайомих, шукали перевізчиків, такі нас вивезуть. Ну, опять же, це допомога родичів, допомога знайомих.
От, нам підказали, де, коли і куди, от, домовилися, що ми сядемо на автобус. І опять же, це ж новими автобусами такими. Ну, там формувалася ця колона дуже велика, ми таким чином виїжджали. Ну, з Бердянська нам за допомогою друзів, нам дуже швидко ми виїхали. Тобто ми за 4 дні всього були в Бердянську. От. Тобто це дуже швидко ми виїхали. Люди там, ну, більш по періоду довше знаходилися. Ну, і звісно, це ж ми за все платили, це ніхто безплатно нас не вивозив. Тобто друзів наших не хватало грошей, ми допомагали грошми, щоб це все оплатити, виїхати, бо вже виїжджали разом. Все, такого 11-го, 10-го ми приїхали ввечері до Запоріжжя, нас розташували там в дитсадку, зустріли. А вже, ну, да, вже з цієї території вже тут допомагав банк, нас з Запоріжжя перевозив в пані наш Світлано, банк. Вибачте, що я вас перебуваю, наш ефірний час просто я давно вже вичерпано, вже перебираємо, режисери повідомляють, але не можемо нашу розмову не закінчити. Буквально коротко, два слова, як ви влаштувалися в Дніпрі? В Дніпрі, ну, в зв'язку з тим, що тут у мене син у нас, то допомога була така, що він нам вже, опять же, з допомогою друзів, нам знайшли житло. Ми приїхали, житло? Да, ми вже приїхали 11 квітня, у нас вже було житло. От, ну, розташувалися, ну, живемо, творимо, працюємо. Ну, плануємо, і віримо у майбутнє. Так, да, що все буде добре, що ми і додому можемо звернутися. Ну, а поки в Дніпрі плануємо так жити. От. Все буде добре. Я дуже вам дякую, що сьогодні до нас завітали і розповіли свою історію. І справді, ми дуже раді, що ви зараз у безпеці, ну, у відносній безпеці, наскільки це можливо. Наразі Дніпро – це справді такий форпост тилу, і Дніпропетровщина точно буде стояти, як і вся Україна. І дякую вам ще раз за розмову. І вам дякую. Сьогодні в наших гостях була Світлана Новікова, майстриня з виготовлення зефірних букетів та солодких подарунків, власне, яка пережила блокаду, окупацію, освоїла нову професію і тепер створює у Дніпрі зефірні шедеври. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Гребенчук. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».